розпочалася війна, він зразу сказав, що я маю йти захищати свою родину, свою батьківщину. Владислав прагнув, аби ним пишалися батьки, каже родичка загиблого Юлія. Я хочу, щоб моя мама, мій тато, вони були щасливі і пишалися мною. Він в цивільному житті, він був дуже активний, він себе шукав. І потім, коли почалася війна, він каже, я знаю тепер, де моє місце, я себе знайшов. В Азові воював з літа 2023-го, розповідає офіцер Хрунжий бригади Національної гвардії України на псевдо-друг легат. Попри молодий вік, каже, був досвідченим воїном. У нього вже був досвід, він брав участь в бойових діях, постійно себе досконалював, навчався на снайпера. І вже в підрозділі Азов він потрапив фактично до нашої еліти. Еліти наших сил опору і, зокрема, був на дуже відповідальних ділянках фронту. Хлопець зі свого підрозділу був легендою. Був дуже яскравий, дуже, знаєте, горів. За все, що він брався, може не з першого разу, але все у нього виходило. У Владислава Сидорчука було псевдоларк. Загинув воїн на Лиманському напрямку у Сріблянському лісі, говорить Хорунжий. Він хотів досягти всього зараз і вже. Ось такий він був. У 2018 році Владислав закінчив Хмельницьку, тоді ще гімназію номер 1, розповідає його класна керівниця Лідія Федорчук. Це була дуже яскрава, хороша дитина. Він був відкритий, він був щирий. Герой був у свої 20 років зробити такий вибір добровільно. Це дійсно треба бути сміливим. За словами учительки, у Владислава залишилася мати, батько та старший брат. Поховали героя на Алеї Слави. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.